Роботи, допустим, для моїх дітей немає. По освіті немає. Де той стаж заробити? Де той стаж заробити? Дитині старшої 30 років, в неї стажу ще немає. Тільки що догляд за двома дітьми. Менше стажу немає. От і все. Я і не знаю. Звісно, хочеться, так. Да. Якийсь ринок праці, вакантні місця, це щось треба робити? От іменно, що ринок праці, да, і от, допустим, в центр зайнятості не ставлять. Не знаю, кого ставлять за центр зайнятості. Так от, що дочка там закінчила років 8 навчальний зал, зараз, мабуть, не поставлять центр зайнятості, бо треба, да, бо не працювала вона. У нас дуже класно все робиться, боротьба з наслідками, а не причинами. Щоб це проблема однозначна, вона назріла ще на початку 90-х, які ніхто нічого не робив і все. Але проблема, я не хочу говорити, да, були багато питань, кого там легально, нелегально працював. Але коли люди випали по 15-12 років і з об'єктивних причин, з оподаткування, надання, тобто, трудового стажу, сьогодні їм ставлять перед фактом, що у вас нічого не буде, це треба думати, як це вирішити питання. Напевно, щоб давати реформу пенсійну, сьогодні треба в першу чергу проводити реально не тільки то, що сьогодні на 200-700 гривень піднімають, як вони там розповідаються. Треба чітко комплексно робити і перший рівень, і другий рівень, і третій вводити, щоб люди чітко бачили, як це робити. І сьогодні що проблема, да, коли людині 20 років чи 21, вона реально бачить, що їх нічого тут не чекає, з тим, що вони беруть, їдуть чи в Польщу, чи в ту Європу далі, і там працюють, чи вчаться. А що робить людям, яким 35 і більше років? В цій ситуації, коли просто стають перед фактом, буде так, так і так, що ви не будете ні пенсію не мати нормальний, сьогодні працевлаштуватися вже в віці неможливо, бо безробіття у нас, давайте чесно кажу, у нас можна писати що угодно офіційне, там 5, 8, 10, а приховане безробіття. Кого як беруть? Теж є проблема. Тому сьогодні і ці люди вже і не можуть за віком виїхати за кордон. Тобто є питання. Тому треба, якщо робити пенсійну реформу, системно вивчати не так, як у нас трошечки не зовсім правильний підхід. Тому треба більш широко обговорювати це питання і робити 7 разів відмірь, один раз відріж. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.